Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. Зокрема, під вогнем окупантів були Вовчанськ, Куп'янськ, Стрілеча, Огірцеве, Шевченкове, Гряниківка та інші. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. На щастя, обійшлося без постраждалих серед цивільного населення. Протягом минулої доби з районів, що перебувають під постійними обстрілами, було евакуйовано 24 людини. Вивезені люди отримали гуманітарну допомогу. Ті, хто цього потребував, забезпечені житлом. За добу працівники ДСНС здійснили 18 оперативних виїздів. На одній з пожеж, що не пов'язана з веденням військових дій, загинув 53-річний чоловік. Подія трапилась о 21-й у місті Чугуєв, вулиця Горишного, 128. На території 5-поверхового житлового будинку у підвалі горіли домашні речі та сміття на площі 5 квадратних метрів. Під час пожежогасіння в осередку пожежі рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка. Через сильне задимлення було ще евакуйовано 2 мешканців під'їзду. О пів на 22-у вогонь локалізували, о 22:15 ліквідували повністю. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння могло стати необережність під час паління. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 56 одиниць вибухонебезпечних предметів. За повідомленням Генштабу ЗСУ, ворог намагається прорвати оборону українських військ, але безуспішно. Наші бійці продовжують чинити спротив російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.